звертатись для титру? Адвокат Кириленко Ігор, представник в Дарницькому суді Віктора Володимировича Медведчука. Як оцінюєте зараз шанс на те, що буде виграний позов чи ні? Ну, я вам хочу сказати, якщо б я, скажімо так, не мав певну особисту надію, що ми виграємо суд, що я виграю суд, скажімо так, я б не, ну, скажімо, позов би не подавалося. І я вважаю, що на сьогоднішній день ми проаналізували, дослідили другий том. Другий том – це повністю том, який складено з так званих доказів видавництва «Віват». Ви знаєте, я вам хочу сказати, якщо сьогодні хтось спостерігав за перебігом судового засідання, я, відверто кажучи, був, м'яко кажучи, здивований, коли представники видавництва «Віват» кажуть про те, що кожне судове засідання це коштує для видавництва «Віват» 1500 доларів еквівалент, а сьогодні ми бачили, що вони геть не знайомі з матеріалами справи. Ну, така ситуація, що пан Глотов підходить до головуючого і каже, покажіть, що ви зараз читаєте, відверто кажучи, мене просто дивує, така шалена непідготовленість, просто непідготовлення. Тим паче це стосується не доказів наданих позивачем, а саме доказів, які надав представники видавництва «Віват», які на сьогоднішній день, я з усмішкою кажу, просять суд в разі незадоволення позовних вимог Віктора Володимировича Медведчука стягнути з Віктора Медведчука 300 тисяч. Так, не готуватися, так примітивно готуватися, скажімо так, і вимагати це, ну просто смішно, скажімо так. Особливо з врахуванням того, що адвокатське бюро Менєва було створено буквально на пальцях однієї руки, можна порахувати, а пан Глотов пару років назад тільки став адвокатом, 1500, ну просто смішно. Я сьогодні, відверто кажучи, просто дивувався, вони кажуть відносно того, що вони надали 24 докази, передруківка на передруківку, невідомо звідкиля, якісь припущення, хтось десь щось сказав і це. Тому, відповідаючи на ваше питання, я маю надію, і я вважаю, що для цього є всі підстави, для того, щоб, скажімо так, позов Віктора Володимировича Медведчука до Кіпіані та видавництва «Віват» і Юнісофта був задоволений в повному об'ємі. Я підкреслюю, це стосується не тільки виключно 9 фраз. Виключно 9 фраз і все. Що стосується інших матеріалів справи, Віктор Володимирович не має до цього жодної яких проблем і питань. Єдине, що я вже наголошую відносно того, що Кіпіані, передруковуючи, скажімо, матеріали кримінальної справи номер 5 80-го року, допустив численні помилки. Я вважаю, що якщо б це був дійсно, скажімо, історик-дослідник, ну такі халепи робити просто не можна. Не можна ордер не називати ордером, не можна, скажімо так, пропускати номер і таке інше. Тому, коли деякі засоби з масової інформації, я вважаю їх заангажованими, кажуть про те, що тут є позов Віктора Володимировича Медведчука, це якийсь наступ на свободу слова, ну це... Ну це просто нісенітниця. Просто нісенітниця. І ще раз підкреслю, якщо на сьомому аркуші книги Кіпіані пише відносно того, що держава надала Віктора Медведчука у справу Стуса, потім надає відповідні докази в власній книжці відносно того, що було звернення суду до міської колегії адвокатів, і в результаті цього звернення Віктор Володимирович Медведчук з'явився у справі Стуса, а вже через 10 чи 20 аркушів пише, що КГБ надало Медведчука у справу Стуса. Ну де тут свобода слова? Де тут це? Якщо це просто некомпетентність того же КПІ. Дякую. Дякую. Дякую.